Два місяці у Тернополі працює постійно діючий центр рекрутингу 71-ї окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України, розповів офіцер бригади Іван Афонін. За його словами, у цьому приміщенні спілкуються з охочими потрапити в бригаду людьми. Сьогодні ми конкуруємо з цивільним сектором за працевлаштування. Надходять в телефонному вигляді, ну, вигляді телефонного дзвінка або повідомлення про те, що я такий-то хочу таку-то спеціальність. За два місяці маємо порядка 200 звернень, географія вся Україна. Так само переважно більшість – це чоловіки, і, мабуть, це правильно. За два місяці у приміщенні центру рекрутингу бригади провели 5 співбесід з людьми, які прийшли особисто. Їх проводив офіцер центру рекрутингу Ігор Приходченко. Розповідає, також консультує людей дистанційно. Запитуємо у людей про їх мотивацію, так? Чого б вони хотіли. Для нас дуже важливо, ким людина, наприклад, працювала останні 5 років, в чому вона може бути експертом. Якщо людина йде далі з нами, то ми починаємо оформлювати документи. Ігор Приходченко розповідає, у територіальному центрі комплектування та соцпідтримки потрібно пройти кілька етапів, щоб потрапити до них в бригаду. Якщо ми даємо рекомендаційний лист в ТЦК, то кандидат йде в ТЦК, і у нього ще є декілька етапів. Один із самих складних – це ВЛК. Тому якщо людина не проходить ВЛК, то не проходить ВЛК по критеріям десантно-штурмових військ. То їй пропонують, наприклад, сухопутні війська. Або якщо взагалі не проходить, то тоді людина йде в резерв. А якщо ми даємо письмову згоду і кандидат йде до себе в частину, то дуже важливо, щоб безпосереднє командування було згодне на цей перевод. Іван Афонін розповів, з якими труднощами стикнулися під час рекрутингової кампанії. Перше, серед звернень люди, на жаль, звертаються запізно. Що маю на увазі, вже мобілізували, він вже знаходиться в навчальному центрі, або його вже розподілили в якусь військову частину, і десь його вже евріка, я хочу щось поміняти в своєму житті. Багато людей звертаються і мають досить стереотипне уявлення про те, якою є служба в Збройних силах. Або все ще романтизують службу в Збройних силах. Зокрема, дівчата звертаються, от хочу бойовим медиком. І коли ми починаємо показувати приклад служби, що з чим стикається бойовий медик під час служби, тим більше в нашому підрозділі, нагадаю, 71-ша окрема єгерська бригада, ми спецпідрозділ у Збройних силах. Відповідно, працюємо малими групами, і там бойовий медик, він на той бойовий, він бойова одиниця в цій малій групі. Тобто, крім того, що він виконує певне завдання, він ще слідкує за іншими, щоб разі чого надати їм першу медичну допомогу. Через те, що ми працюємо малими групами, у нас немає якоїсь там з собою величезної підтримки боєкомплекту, все на собі. На запитання, чи задоволені результатом кампанії за два місяці, Іван Афонін відповів так. Для нашої бригади це перший досвід, він є таким. Це є сума багатьох обставин. Певної інформаційної підтримки, певного середовища. Краще говорити не про те, скільки це звернень, а скільки ми з них маємо на виході. На виході ми маємо таких людей, яких ми взяли і передали в оформлення, порядка 10%. Ось цей показник не дуже високий. У нас є вимоги не просто там до 45 років, а людина, щоб мала певний стан здоров'я, який за підсумками ВЛК буде підтверджений як придатний до ДШВ. За словами Івана Афоніна, пропонують вакансії на майже 100 посад. Зокрема, найбільше потребують гранатометників та помічників гранатометника, навідників, кулеметників, саперів, а також водіїв категорії С, Д, Е. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.